рішення про скасування підвищення цін на газ. Перед Новим роком найбільша проблема для людей – відсутність грошей. Нема грошей. Дітям нема за що купити подарунки, тому що все мають заплатити за комуналку. Тому ми вимагаємо від влади, щоб вони прийняли рішення і скасували підвищення цін на газ, дали людям газ по справедливій ціні, і щоб люди не віддавали останні все за комуналку. Ми унікальна країна. Це тільки в Україні таке можливо, щоб 70% свого доходу українська сім'я має платити за комуналку. Ніде в світі такого немає. Я подивився статистику, в Німеччині сім'я платить максимум 15%, в Ісландії 10%, в інших європейських країнах максимум 20%. Але 70% доходу платить за комуналку. І нам розказують, що яка справедлива і правильна ринкова ціна на газ. За чий рахунок ця ціна? За рахунок того, щоб крадають кожну сім'ю? Люди під трьома одіялами сплять, у шубах сплять, які коли ще за Брежнєва купили, і сьогодні сплять у тих шубах під одіялами тими. Для того, щоб зекономити, зігрітися, не витрачати газ, рахують кожну копійку, а потім їм рахунки виставляють, що вони ще за щось довжні. Чистої води бандитизм з великої дороги, щоб платити мільйони зарплат Нафтогазу, щоб вони в офшори своїм мамам і бабусям виводили гроші. І влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Відбувається. Мародерство і грабіж серед білого дня. От що сьогодні відбувається в Україні. Тому ми вимагаємо, щоб було, парламент проголосував нашу постанову про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, встановити мораторій на підвищення тарифів на комуналку, звільнити наглядову раду Нафтогазу, де переважна більшість іноземців, і їм до лампочки інтереси України. І уряд зобов'язаний це зробити. Нафтогаз – це державна компанія, керує нею уряд. І в тому числі призначають і правління Нафтогазу, і контракти укладають на оплату праці. І тому влада не має права бездіяти і дозволяти грабувати людей. Бачите, на Нісуані, які яскраві дівчата працюють, а то тільки Ляшка показують, а он покажуть найкрасивіше. Щодо мораторію, я автор закону мораторії на продаж земель сільгосппризначення, який діє цього року. Ми зареєстрували законопроект, щоб його продовжити, тому що влада хоче сьогодні роздербанити землю, забрати в українців останню. Коли брешуть, що, мовляв, ринок земель дасть розвиток сільгосгосподарства, одиниці збагатяться, а мільйони українських селян будуть бідними. Тому що в українських людей, фермерів, селян немає грошей, щоб купити ту землю. Тому ми голосуємо за продовження мораторію. Крім того, ми ініціювали масштабні зміни до Конституції України, які передбачають, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Державна політика повинна проводитися в інтересах власного національного виробника, власного фермера, власного селянина, а не для транснаціональних корпорацій, латифундій і для п'яти олігархів, які сконцентрували банк земель, сотні тисяч гектарів, для того, щоб перепродати і на рівному місці заробити мільярди. Уся політика влади, останні 30 років незалежності, вся спрямована на грабунок людей. Починаючи від прихватизації в 90-х, потім здачі ядерної зброї, потім обман людей після помаранчевої революції, після революції гідності. Тому міняти треба не просто там один уряд на інший, чи одного президента на іншого. Систему міняти треба. І робити ставку на національного виробника, на відновлення економіки, збільшення добробуту українців, для того, щоб були сильними, відновили мир і повернули територію. Дякую. На Україні теж чудові дівчата.